14 грудня відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Урочистості цього приводу відбулися в Чинадіїві. День ліквідатора з'явився на календарі українців у 2006 році. Самі ж учасники ліквідації нерідко називають цей день святом, адже тоді їм вдалося локалізувати найбільшу техногенну катастрофу. Згадувати ті події нелегко, зізнається Ярослав Козар, ліквідатор наслідків аварії. Пригадує, що тоді працював водієм ВТП. Я був з 24 квітня по 24 травня 87 року. Я кажу, віддав частку свого здоров'я і виконав свій громадський обов'язок. Подякувати ліквідаторам аварії прийшли жителі Чинадіїва та сусідніх населених пунктів, а також керівники району. Я би хотів би коротко ще тільки одну фразу сказати. Вам живим і тим, хто, на жаль, вже не з нами, низький уклін. Дякую вам за те, що ви зробили. Дякую всім, хто приймав участь у цих заходах, тим людям, які віддавали своє життя, які рятували нас від злого атому, який приніс багато бід. Щоб вшанувати пам'ять ліквідаторів Чорнобильської катастрофи та віддячити тим людям, які ціною власного життя рятували інших, в Чинадіїві відкрили пам'ятник «Дзвони Чорнобиля». В Мукачівському районі це перший такий меморіал. В Мукачівському районі не було пам'ятника, тільки у городі Мукачеві, місті Мукачеві. Але тут він ще не достроєний, не дороблений. Будемо робити ще дзвони, доробляти. Присутні віддали шану тим, хто не повернувся з Чорнобильської зони. Покой, і знає їм пам'ять.